Конфлікт на сході України має бути вирішений мирним шляхом, заявляють учасниці форуму «Жінки за мир та єдність України», що пройшов сьогодні у Києві. Понад 30 жіночих громадських організацій пообіцяла докласти всіх зусиль для повернення миру і спокою та вирішення проблем вимушених переселенців. На форум приїхали політики, підприємці, освітяни, громадські активісти та волонтери. Вони підписали декларацію миру і єдності України і закликали доєднатися до неї усіх українок. Співзасновниця Інституту соціального захисту громадян Наталія Королевська наголосила, нині час, коли жінки мають брати відповідальність на себе. Наступило то время, когда женщины должны и брать ответственность на себя, и сделать все, что в их силах, для того, чтобы сохранить мир, вплоть до поездки туда, в Донецк, проведения марша мира там. Вот-вот наступит мир, и нам будет очень приятно, когда это настанет во всей Донецкой области и Луганской, когда совершенно освободимся от этих оккупантов.